І ось у Європі відсутнє покоління, яке би генетично пам'ятало на рівні власного досвіду, що таке війна, що війна – це зло. Виросло нове покоління, яке не пам'ятає того, що було при фашистській Німеччині. І беручи до уваги всі ці разом фактори, їм дуже важко, тобто вони так, стримувати агресора буде, і Німеччина в першу чергу, і Європа. А от воювати з ним, тут у них немає чіткої позиції. Вони за те, щоб використовувати всі засоби, всі способи, щоб не допустити розростання агресії. Але